захоплює світ. На піку популярності нова іграшка антистрес. Силіконова форма із бульбашками, які треба лопати, кажуть, допомагає відволіктися та заспокоїтися. Нині таку іграшку має чи не кожна друга дитина. Що ж таке цей попит, чим він корисний і що про нову забавку думають психологи? Катерина Рудешко розповість. Спочатку були йо-йо, потім спінери, тепер поп-іт. Новий тренд захопив світ. Сімпл-дімпл. Поп-іт. I like pop it. Pop it. Pop it. Поп-іт – це антистрес-іграшка, що стала відомою завдяки Тік-Току. Нині у мережі відео з хештегом «Поп-іт» мають понад 3 мільярди переглядів. По суті, це силіконова форма з напівсферичними бульбашками. При натисканні на них пальцями чути приємне клацання. Принцип, як у бульбашкової плівки, але плівка одноразова, а «Поп-іт» можна перевернути і почати заново. Вже вигадали різні способи, як грати удвох. Вартість такої забавки – від 100 до 200 гривень. Поп-іт навіть використовують у стоматології, адже похід до лікаря – стрес для дитини. Аби заспокоїти та відволікти маленьких пацієнтів, Мар'яна придбала декілька поп-ітів для своїх клієнтів. Поки дівчинці лікують зуби, вона відволікається на іграшку. Це не лише антистрес, спробуйте собі, це ще й розвиває мілку моторику для дитини. Тобто прийшов до стоматолога, пролікував зуби, також ще й порозвивався. Поп-іт – черговий спосіб зайняти гіперактивні руки. Багатьом цей справді допомагає сконцентруватися або навпаки відволіктися. Для інших – спосіб впоратися з тривогою. Але, як попереджають психологи, вважати такі іграшки порятунком не варто. Згадайте наше дитинство. У нашому дитинстві, мабуть, таких іграшок саме не було, але були такі іграшки, які ми теж крутили постійно в руках, наприклад, кубик Рубіка. Досконалих досліджень в цій області немає. Ніхто за це не брався. Тому сказати повністю, чи впливає воно, чи ні, не можна. Як і більшість тем, які раптово набирають популярність у соціальних мережах, поп-іти стали об'єктом для дотипів і мемів. Найбільше користувачі жартують про те, що не встигають стежити за молодіжними трендами. Настя, ти що купила ще одні формочки для льоду? Класні такі, маленькі, я навіть ще таких не бачила. Які формочки для льоду? Це поп-іт. Та, можна попити робити. Інші жартують, що найкращий заспокійливий поп-іт для дорослих – це пігулки. Шановні, якщо ви думаєте, що мені 30 років і я не знаю, що таке попит, повірте. Я знаю, що таке попит. У мене цього попита хоч ложками черпай. Так от, будь ласка, на будь-який смак, на будь-який колір, усе ще й сімпл-дімпл є. З поп-ітів можна сміятися, однак згадаємо, спінери увійшли в топ-25 найкращих винаходів 2017 року за версією журналу Time. Поряд з iPhone X і Tesla. Катерина Рудешко, Владислав Костюков, Факти, ICTV.